стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю вас! Новини СТС на часі. Мене звати Юлія Єлізаренко. Редакція СТС готова поділитися з вами подіями 15 вересня. Далі дивіться про наступне. Чергова сесія обласної ради набрала неочікуваних обертів. Скаргою на скаргу сумчани сваряться із комунальним підприємством. Маленька Ксенія потребує допомоги небайдужих. Кожна копійка може здійснити її мрію. Бюджет, логістика та мітла. На сесійному засіданні депутати Сумської облради вирішили низку важливих для Сумщини питань. Тепер у ямпільців з'явилася надія на відновлення автобусного сполучення. Підтримали депутати і виділення коштів на проведення робіт на території Молчинського монастиря. Проте завершилась сесія зовсім неочікувано. Мера Конотопу не пустили до зали, а він віддячив за таку гостинність мітлою. Найцікавіші події потрапили в об'єктиви наших камер. Детальніше прямо зараз. До чергового пленарного засідання депутати Сумської облради підготувалися ретельно. Обласні парламентарі розглянули низку важливих для жителів районів питань. Так, у своєму запиті депутат Костянтин Товстуха підняв проблему автобусного руху за маршрутом Ямпільс, Веса, Микитівка, Княжичі. Транспорт не курсує в цьому напрямку вже понад 9 місяців. Прошу вас, перше, невідкладно втрутитися в ситуацію, яка склалася, та вирішити питання щодо відновлення руху автобусу за вищезгаданим маршрутом. Друге, втрутитись та вплинути на бездіяльність та безвідповідальність голови Ямпільської районної державної адміністрації перед громадою Ямпільського району в вищезазначеному питанні. Прошу, шановні колеги, підтримати даний запит. Рішенням сесії підтримали пропозицію про виділення додаткових коштів на проведення робіт на території Молчинського монастиря. Там, за словами депутата Андрія Киселя, почався процес суву ґрунту. В даний час на території відбувається сув ґрунту, що несе загрозу руйнування будівлі Молчинського монастиря. Якщо вчасно не вжити заходів, Молчинський монастир та прилеглий до нього будівлі буде зруйновано. А ми не можемо це допустити. А ось завершилося сесійне засідання зовсім неочікувано. Під звуки гімну України до залу намагався потрапити мер Конотопа. Та марно. Не зустрівшись із депутатами облради, Артем Семеніхін вирішив піти до губернатора. Вони з березня місяця не голосують. Вчора фактично останній день був, щоб встигнути до опалювального сезону, провести процедуру закупівлі цих котлів і встановлення їх інсталяції. Я сьогодні хотів потрапити на сесію обласної ради спеціально, щоб попросити у депутатів обласної ради кошти, хоча б позичити 2 мільйони гривень, щоб купити котли. Зараз куди прямує? До губернатора Сумської області на розмову. На гостини до обласного керівництва прийшов не з пустими руками. Та замість радушного прийому – замкнені двері та жива стіна охоронців. Передаємо метлу. Ось, ось, геть Клочка! Геть Клочка! Обласних парламентарів така поведінка конотопського керманича не дивує. Річ у тому, що міські депутати вимагають у Семеніхіна, щоб він як головний розпорядник коштів показав, куди всі гроші витрачаються. На що Семеніхін не дає ніякої відповіді, не показує у матеріалах сесії, зовсім не підготовлено, куди йдуть гроші, що просто тупі цифри, мільйон, півтора, два, три. Насамперед, для всеукраїнського масштабу Семеніхін дуже великий піарщик, але я вважаю, що в нього проблеми із психікою. Свою думку не побоялися висловити на камеру і самі конотопчани. Популізм, піар, ігри на сльозах, на крові. Більш нічого не відбувається в нашому славетно-козацькому місті Конотоп. І сьогодні гострелер зі своїм цирком приїхав у місто Сум. А ось зачинені двері та холодний прийом Артема Семеніхіна не лякають. Він запевнив, вже завтра збирає громаду Конотопа на народне віче. Ірина Крячко, Олександр Сорват. Новини СТС. І до світових новин. Сьогодні світ сколихнула звістка про вибух у лондонському метро. Зранку в годину пік в одному із вагонів вибухнув великий поліетиленовий пакет із білим пластиковим відром всередині. За інформацією поліції Лондона, постраждали люди, у них опіки обличчя. Правоохоронці заявили, це терористичний інцидент. І до головних подій України за 15 вересня. Далі короткий огляд від моїх колег. У Харкові вночі Mercedes-Benz зім'яло вщент від удару об стовп. Загинули троє іноземців. Усі вони були студентами із Йорданії. За попередніми даними, авто рухалося вулицею на великій швидкості.
Між Україною і Туреччиною курсує судно із нелегальними мігрантами, яких обидві держави відмовляються прийняти. Нелегалам не дозволяють зійти на берег, тож вони почали погрожувати вчинити самогубство. 12 мігрантів із різних країн Африки фактично застрягли на поромі, що курсує між Стамбулом і Одесою. Скасування роумінгу країнами ЄС може призвести до здорожчання тарифів в Україні. Операторам мобільного зв'язку доведеться компенсувати недоотримані доходи на внутрішньому ринку. В Україні вже готують ідеї, як скасувати плату за роумінг. Натомість для мобільних операторів роумінг – це суттєва частина доходів. Літаки скидали бомби та стріляли із ракет. У мережі показали видовищні фото військових навчань на Волині. На полігоні перевіряли вміння і досвідчених пілотів, і курсантів. На Волині в рамках військових навчань екіпажі бомбардувальної авіації відпрацьовували завдання. У рамках навчань пілоти не знали заздалегідь, куди доведеться летіти та які цілі вражати. Бойова авіація була приведена до готовності на низці аеродромів. Комунальне підприємство потопає у смітті. Під парканом у Зеленбуду непотріб не прибирається роками. На це скаржаться їх сусіди, звертаючись у різні інстанції. Комунальники ж вирішили поставити крапку у цьому питанні скаргою у відповідь. Подробиці протистояння містян із Зеленбуду дивіться в сюжеті. У мешканців вулиці Кругової увірвався терпець. Кажуть, неабиякого клопоту завдає їх сусід КП «Зеленбуд». Саме під їх парканом роками лежать купи сміття. Навпроти – вкрай занедбана річка. До того ж, хащі облюбували наркомани і любителі випити зайву чарку, які сміття за собою зазвичай не прибирають. Ми визвали поліцію неоднократно. На 1580 постійно дзвонили. Позавчора екологічна поліція составила на них протокол, чомусь з'явилась бригада із 6 чоловік з трактором, з машиною, яка почала убирати. Територію таки прибрали в останні за 10 років, кажуть місцеві. А ось тим, хто на комунальників скаржився, ті вирішили відповісти. Головний інженер підприємства прибув разом із правоохоронцями. Порушення вбачили у тому, що люди закладають ями на дорогах шматками цегли. Мовляв, це будівельне сміття, якому тут не місце, і склали протокол про адміністративне порушення. Люди у шоці. Кажуть, без цього тут буде не пройти у дощову погоду. Це укатається, буде дорога нормальна, от і все. А що? А куди людям дівати? Просто улучшив свою ситуацію на дорозі возле свого дому. Далі ви бачили, нічого нет. Но таке відношення комунального підприємства, которому я плачу налоги, не должно бути. Чому Зеленбуд вирішив помститися сусідам через власні недоробки, вирішили запитати у самих комунальників. Директора на підприємстві не було, та нам вдалося поспілкуватися із головним інженером. Не на камеру, той підтвердив, саме він викликав правоохоронців та поскаржився на сусідів. Це не кирпич, це будівельний мусор. Це будівельний мусор. Вони засипають ним, там навіть дороги як такової немає, це вважається прибережною зоною, річки, стрілки. Зона у 25 метрів від берега річки – рекреаційна. Тож все, що на ній опиняється, то сміття, стверджують комунальники. Тим часом по місту звалищ будівельних відходів чимало. Зелена зона біля Блакитних озер, частина вулиці Кринична біля озера, завалені відходами від будівництва доріг. Його зазвичай використовують як матеріал для укріплення фундаменту для будівництва або для того, аби розрівняти дороги. Альона Щербакова, Олександр Олексінко, новини СТС. Допомогти може і дитина. У дитячому садочку номер 39 дітки підготували виступи і звернення до учасників АТО, які зараз боронять мир нашої держави на сході України. Батьки дітей долучилися до акції і зібрали солодощі. Хто ще долучився та куди відправлять вантаж – далі в сюжеті. Захисники мого народу, ми вдячні вам, поклавши низько до землі, подякувати хочемо вам за те, що вранці у кімнаті я бачу сонце у вікні. За подих кожної на землі ми вдячні вам усім. Я дякую за рідну мову, за батьківщину, за життя. І клонившися низько до землі, подякувати хочу вам усім. Вертайтеся живим, ангел вас захищає, крила ви своїм, ви від куль закриває. Це
діти дитячого садочку номер 39 «Теремок». Вони намалювали безліч малюнків, писали листи, а сьогодні хочуть передати їх воїнам на передову. Так вони висловлюють свою вдячність за мирне ясне небо над їх голівками. Благодійну акцію по збору допомоги учасникам АТО влаштували по всіх дитячих садочках міста. Долучилися ще й підприємці міста і школа номер 26. У нас проводиться у дошкільному закладі і різні благодійні акції, і роз'яснювальна робота, і заняття проводяться. Дуже підтримують даний час батьки нас з цього питання. Діти малюють, діти пишуть листи і розуміють ту ситуацію, яка склалася на даний час. Ці коробки заповнені печивом і цукерками. Це допомога батьків дітей, які навчаються у садочках. Організатори говорять, що машину надали підприємці. Вантаж вагою 1,5 тонни сьогодні відправлять на схід до бійців 58-ї бригади. Закупили біноклі, рацію закупили, сітки, медикаменти, які потрібно нашим хлопцям. І від дітей солодощі, і малюнки, листи, що найбільше радує наших бійців. Такі благодійні акції постійні в нашому місті. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини СТС. А ось маленька Ксенія потребує нашої з вами допомоги. В Україні немає потрібних препаратів та відповідного лікування. Вилікувати дівчинку обіцяють лише в ізраїльській клініці «Хадаш». Родина Ксенії вже зібрала частину коштів, але цього замало. Вони сподіваються на допомогу небайдужих. Детальніше про це розкаже Ангеліна Олійник. 7-річна Ксенія постійно бореться зі своєю хворобою. Гіпофосфатемічний рахіт – цей рідкісний діагноз поставили дівчинці лікарі. Через нестачу фосфору в організмі маленької сумчанки вона бореться з деформацією нижніх кінцівок та постійним болем. Така рідкісна хвороба трапляється лише в одного з 20 тисяч людей. Ходимо по 6 часов в день в цих ортезах, спить вже на протяжении 6 років вот в цих. Для неї це як обыденность, она уже к этому привыкла. И самое страшное, что эти дети привыкают к боли и воспринимают ее как должное. Но когда уже совсем не могут, то тогда просимся к маме на ручки. Мама Ксенії каже, оббивали пороги різних лікарень – і сумських, і київських. Але в українських клініках допомогти дівчинці ніхто так і не зміг. Домогтися хоча б якогось прогресу вийшло лише в ізраїльських лікарів. Поліпшення аналізів та результатів обстежень, але зупинятися на цьому ще не можна. Аби вилікуватися повністю, потрібно летіти до Ізраїлю. Але грошей, які зібрали, не вистачає. Клініка нам виставила счет $3301. Это только само обследование, после чего будет откорректировано наше лечение дальнейшее. Сейчас у нас как осложнение появился песок в почках. Поліпшення стану здоров'я помітно одразу. Пані Тетяна каже, донька вже набагато довше може ходити, любить танцювати, стрибати та бігати. Ховаючись за улюбленим ведмедиком Теді, соромиться. І пам'ятає назви клінік, в яких лікувалася. А хто тобі його подарував? Клініка «Хадас». Попри недугу, Ксенія показує нам, як кожного дня тренується. Андрій, к животику. Зібавка, дамечка, к животику. Окрім мрії одужати, дівчинка має ще одну, не менш важливу. А скажи, у тебе є мрія? Так. А про що ти мрієш? Стати балериною. Що я люблю танцювати. Ксенія та родина дівчинки сподіваються на вашу допомогу. Кожна гривня може врятувати майбутнє дитини та здійснити її мрію. Ангеліна Олійник, Олександр Олексієнко, новини СТС. Сумчани отримали новий дитячий майданчик. Його встановили за кошти громадського партиципаторного бюджету. Проекти, які були представлені громадськістю, уже втілилися в життя. Їх бачили і ми. У дворі будинку по вулиці Харківська, 25, новенький дитячий майданчик. Він для найменших малят. Будиночок яскравий і міцний. Гойдалки, ігірка, лавки – все створено для малят і їх матусь. Дуже задоволені. Много всього хорошого. Особливо такий домик. Це прямо для самих таких маленьких. Зробили площадку чудесно. І качельки для маленьких діток. Все акуратно, все дуже приємно. Цей
Цей майданчик було придбано за кошти громадського партиципаторного бюджету. На втілення громадських проєктів було виділено 5 мільйонів гривень. Мешканці самі визначали, на що їх витратити. Цей коштував 70 тисяч гривень. Це дуже позитивно, дуже класно, тому що самі мешканці визначаються з проєктами, самі голосують, самі обирають виконавця, і вони самі, ну, з нашою допомогою, з допомогою відповідних структур наших, втілюють в життя ті проєкти, за які вони самі голосували, за які вони отримали можливості фінансові. Наразі роботи тривають. Замовлено обладнання дитячих майданчиків, малярки, підкурні форми, на Дуровщині, наприклад, встановлені лави, найближчим часом будуть встановлені урни, чекаємо надходження обладнання від виробника дитячого майданчика. Всі проекти обіцяють завершити до листопада. Ірина Котлярова, новини СТС. У Сумах відсвяткували 24-ту річницю Дня робітника лісу. Як і кого вітали, та хто у майбутньому буде займатися лісовим господарством, розповість Альона Долгополова. У Сумській філармонії вирує атмосфера свята. Тут зібралися від молодших представників лісового господарства до ветеранів. Розважали гостей народні ансамблі та музиканти. Молоді лісівники кажуть, що працювати у лісовому господарстві – саме задоволення. І змалечку діти привчаються любити ліс та доглядати за ним. Ми саджаємо сосни, ми вивчаємо відкриту кореневу систему, закриту кореневу систему, вивчаємо все про лісництво, як вдобрювати, чим вдобрювати. В квітні місяці ми їздили туди на екскурсію, жили в Боярському лісництві і їздили туди в лісництво, і їздили саме в екскурсію в оцей університет. Нам, до речі, там дуже сподобалося. Я займаюся вже цим, починаючи з 4 класу. Наше лісництво займається тим, що ми підготовлюємо, виходить, нове покоління для того, щоб вони так, ну, наслідували нас, щоб ми також займаємося просвітництвом, їздимо на різні заходи і просвітлюємо людей на те, щоб вони оберігали ліси і щоб були розумними. Начальник управління лісового господарства Віктор Чигринець наголосив, що лісове господарство на Сумщині розвивається швидкими темпами і займає передові позиції в Україні. Ви знаєте, десь факт, що 10 дерев середнього віку забезпечують киснем одну людину. То, враховуючи те, що Сумська область має 450 тисяч гектарів лісового фонду, а на одному гектарі росте не менше, як 3 тисячі дерев, то подумайте, скільки людей споживає кисень, які відтворюють дерева, які ростуть у нашому місці. Завітали на професійне свято і ті, хто все своє життя присвятив лісовому господарству. Я там після закінчення школи працював 2,5 роки лісорубом-вальником лісу. Потім лісгосп мене направив у Львівський лісотехнічний інститут за рахунок виробництва. Я 5 років навчався, вийшов інженер-механік лісової галузі і повернувся в свій оцей лісгосп. З дитинства якось любив природу, любив природничі науки. Поступив в Українську сільгоспакадемію після закінчення школи. Був направлений в Лебединський лісгосп. Ну, ліс – це планета, це легені нашої землі, тому догляд за нею, збереження – це в першу чергу відтворення лісу – це основна наша професія. У Сумській області лісове господарство розвивається швидкими темпами і входить в трійку ефективних лісогосподарських підприємств в Україні. Хотілося б побажати всім працівникам лісової галузі і Сумщини, і України здоров'я, добробуту, професійних успіхів, родинного затишку і всього-всього самого найкращого. Працівників лісового господарства на Сумщині із професійним святом привітали грамотами і нагородами, а також святковим концертом. Альона Долгополова, Олександр Білявський, новини СТС. Традиція дорожників Сумщини – щорічна спартакіада. На базі дитячого табору «Орлятко» відбулися змагання з 5 видів спорту. Участь взяли усі охочі з різних філій та районів Сум. На перегонах побували і наші колеги.
Традиційно на початку осені на сумських дорожників чекають веселі змагання. Цьогоріч у спартакіаді за перемогу боролися різні філії служби автомобільних доріг Сумщини. Головна мета заходу – згуртувати колег і дати можливість поділитися їм своїм досвідом. Він допомагає і згуртувати колективи, і тим спортсменам, і учасникам показати свої спортивні досягнення, позмагатися, поспілкуватися, обсудити свої виробничі, можливо, проблеми, життєві, але в такому активному спілкуванні. Одні тут вперше, інші ні, але усі в один голос кажуть, такі змагання справді згуртовують. Це потрібно, спілкування з колегами району, по області, ну, показати свою майстерність. То, що може, яка філія, що може. Ми вирішили виставити команду свою. Ну а як? Роботи можемо, тепер треба вже посоревнуватися. Настільний теніс, шашки, дартс, перетягування канату та підіймання гирі. На цих 5 етапах змагань обирали найкращих. Хтось із завданням не впорався, інші показали хороші результати. Секрет успіху лише у цьому. Якщо мати бажання і по утрам робити зарядку, то можна всього добитися. Головне – підтримка своїх колег. Переможцями змагань стали представники Глухівської філії. У свою чергу організатори запевняють, до осінньої спартакіади планують додати ще й зимову. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Попереду ясні і теплі вихідні. Синоптики обіцяють, буде сухо, сонячно та тепло. Антициклон над Україною означає спокійну, комфортну погоду в усіх областях. І Сумщина – не виняток. На стовпчиках термометрів буде плюс 3, плюс 28 градусів. А от з понеділка і вівторка почне холодати. Такою видалась п'ятниця. Команда наших журналістів працює для вас, аби ви першими дізнавалися про найголовніше. Якщо ви стали свідками важливих подій, обов'язково телефонуйте нам на гарячу лінію. На цьому редакція СТС з вами прощається і бажає гарних вихідних. Головні теми із життя області шукайте на нашому сайті sts.sumy.ua.